Вітаю! Ексклюзивне інтерв'ю у студії Суспільного Миколаїв. Я Федір Бондар і наш сьогоднішній гість – голова Миколаївського осередку Спілки економістів України, заслужений економіст України Олексій Мірошниченко. Я вітаю вас. Сьогодні поговоримо про те, як економіка України і Миколаївщини, зокрема, прийняла удар із початком масованого наступу російського. В якому стані перебуває сьогодні, які має перспективи наша економіка? Ну, по-перше, як би ви оцінили, чи прийняла гідно удар наша економіка? Ну, я хочу сказати, знаєте, як може, як всі ми громадяни, коли почалася активна фаза військової агресії, мабуть, головне було те, що було прийнято рішення навіть в військовому напрямку все-таки чинити супротив. І наші збройні сили, ну, дуже достойні, навіть це там всі світові держави там визначають, що вони цього, або цього, ми це очікували, бо Україна 8 років знаходиться в такому стані. І за цей час, якби, ми маємо свою армію, яка, ну, показала, що вона здатна захищати країну. Такі ж самі враження, і ті самі можна зробити висновки про економіку. Бо зараз іде гібридна війна. Росіяни дуже вміють вести, вони ведуть навіть без військових дій, вони завжди економічні фактори, поділяються інформаційними, завжди готують якби суспільство до того, щоб було прийнято рішення в політичній, в економічній площині, те, що їм було потрібно. Тому і зараз якби ці військові дії, вони зосереджені їх як агресора не тільки на захоплення якихось територій, не тільки на якісь бойові дії, де вони б хотіли отримати перемогу, але зараз у них цього нічого не вдається, але на те, щоб спровокувати економічну кризу і, відповідно, після цього якусь вже якби громадську, суспільну кризу, гуманітарну кризу в суспільстві. Тому, ну, на мою думку, наша економіка дуже достойно прийняла цей удар. Друге питання, що, скажімо так, на диво або навіть на... Ну, на таке дуже велике задоволення, от урядові державні структури настільки твереза і професійно до цього поставилися, що можна зараз дії урядових державних структур порівняти з діями наших військових служб. Ну, зрозуміло, що це є дуже високий, скажімо, тиск і якби проблемна ситуація, кризова ситуація в економіці в зв'язку з військовими діями активними. Але якби ми агресор не отримав того, що він хотів. Ви щойно високо оцінили дії нашого державного керівництва щодо економіки, підтримки економіки. Чи можна сказати, що в сенсі економічному цей місяць і кілька днів Україна сама? Чи вже була фінансова, яка ще економічна підтримка? Все, що зараз от стабільність нашої економічної системи, це, ну, з моєї точки зору, тобто це наслідок двох якби складових. Перше, прагматичних дій урядових, абсолютно адекватно реакції українського бізнесу, і крупного, і дрібного, і середнього, і дуже потужна фінансова підтримка світова. Провідних країн взагалі світова. Бо, наприклад, те, що під час військових дій стабілізована, не рухнула національна валюта, яка двічі, ну, просто фактично нищівним була, деномінувала без таких впливів, да? Тобто, коли знаходили там підстави, але вони не були настільки серйозними. Це є прикладом якраз з одного боку підтримки, а з іншого боку абсолютно адекватної реакції урядових кул. Буквально грошові якісь вливання вже були в Україну? Так, ми отримали від Міжнародного валютного фонду допомогу фінансову, ми отримали від Євросоюзу ці суми кошти. Зараз не скажете? Ну, можна пошукати, тобто ці, але при бажанні це все є в інтернеті, якби, і тому це саме ці кошти дозволяють нам і плани, і гарантії нашої економічної стабільності дозволяють нам робити оці кроки по зниженню податкового навантаження, по яке дозволить, скажімо, активізувати і реанімувати український бізнес. Чи можете ви назвати якісь галузі або сфери економіки, які постраждали більше або менше із початком масованої агресії? Ну, зрозуміло, це, скажімо, експорт продовольства. У нас зараз блоковані порти. Якби з іншого боку, так само, як енергетика, бо, ну, енергетика дуже швидко і оперативно відключила від, скажімо, колишніх там ацинговських зв'язків, переключена зараз на європейську систему.
Якби, тому зараз у нас є проблема з експортом наших зернових, з іншого боку. Те, що енергетична система переключилася, це плюс чи? Це процес об'єктивний. Україна йшла якби в Європу, рано чи пізно це повинно було зробити. Краще б це було 5 років тому зробити. В поточних умовах це було пов'язано з певними проблемами? Це було пов'язано з початком військових дій. Ні. Да. Це дало сам процес переключення, він дав якісь проблеми приніс? Тобто були відключення чи адаптація? Ні, це все відбулося дуже професійно. Якби дуже злагоджено з нашими європейськими партнерами. І ми зараз спостерігаємо, розумієте, якщо раніше там в політичному, в економічному плані нам говорили, от є якась проблема, там нас не чекають, там такі умови, то зараз не тільки ми бачимо, що ці країни наближаються, навпаки, наша дипломатія, наша урядова якби співпраця, вона зовсім інакше йде. Тобто уряд вирішує проблеми з тими країнами, де які спочатку не так ставилися, не хочуть, їх десь переконують, десь підключають громадську думку, десь країни-партнери, і тобто рішають вопроси, знаєте, ну, в правовому полі, в правильному напрямку, а не так, як колись це було прийнято от в Україні, що все, нас ніде не хочуть, нас ніде не бачать, і будемо... Тобто ми бачимо рух вперед в економічному плані, і якби, ну, на жаль, що це супроводжується військовими діями. 24 лютого, 25-го, можливо, ще кілька днів, транспорт не ходив по Миколаєву, ринки були закриті, небагато магазинів, я сам ходив, перевіряв, і аптек, зовсім небагато працювало. Це був переляк, це свідомо закривалися, ну, в принципі, аптеки сьогодні ще небагато працює. Я цікавився у самих підприємців і у представників їх об'єднань. Зокрема, з Оленою Герасимчук говорили давно і неодноразово. Вона каже, що всі або майже всі підприємці включилися у волонтерську діяльність, у підтримку і громадян, і органів влади. Але при цьому та ж торговельна система зупинилася практично одразу. Ну, я хочу розділити, скажімо, на два таких великих напрямки. Перше – реакція. Це абсолютно нормальна реакція, як і людська реакція. Тобто немає людини, яка б не боялася. Це нормально. Людина, яка не боїться, це, скоріше, якби якісь психологічні вади, і треба попрацювати з фахівцем. Да? Треба пересилити цей страх і вже розуміти, що це потрібно. Да? Тому в цій ситуації те, що наш бізнес зараз в більшості приватний, це абсолютно нормально, тобто це приклад наших розвинених партнерів, тому кожен підприємець прийняв своє рішення, да? Але він подивився на сусідів, він подивився, і спочатку, коли не знає, що робити, да, закрились, тому що боялися за свою безпеку, да? Тобто за безпеку своїх працівників. Мало того, інколи буває, коли такі... ажіотаж, коли невідомість може бути якісь незрозумілі активні там дії, коли хуліганські випадки і все інше, те, що могло негативно сприяти на цей бізнес, конкретного підприємства. І тому хтось прийняв таке, або більшість просто вирішила перечекати. З іншого боку, коли закриті підприємства працюють мало, зрозуміло, це спричинило зменшена пропозиція одразу спричиняє збільшення ціни в цій ситуації. І якби деякі дні були майже критичними в цій ситуації, бо якщо б тоді не втримали ціни, якщо б мене втримали курс національної валюти, то всі б почали ці ціни нагромаджувати. Ми це спостерігали кілька разів. Але це було на диво дуже правильно, грамотно це все зроблено. І друге питання, що ми зараз дійсно ці бізнес-структури, патріотичний період дуже прекрасно. Якби ми всі розуміємо, що зараз незалежність, наша безпека, вона захищається нашими захисниками і зброєю в руках, це перше. Але з іншого боку, все-таки війна йде з агресором, в тому числі і на економічному полі. Тому якщо якийсь успішний підприємець зараз волонтерською діяльністю можуть займатися і студенти, можуть займатися і якісь громадські активісти, і якщо якийсь підприємець, який зараз вибирає, що йому робити, працювати в своєму бізнесі, то з моєї точки зору, для обороноздатності України він може бути не менш корисним, працюючи в своєму бізнесі. Бо
розумієте, якби гуманітарною допомогою можна нагодувати військових, можна забезпечити, можна хворих, можна поранених, можна навіть малозабезпечених чи пенсіонерів, але навіть півмільйони миколаїв гуманітарною допомогою не нагодуєш і багатомільйонну Україну. Тому працююча економіка, яка от на тих територіях, росіяни дуже б хотіли, щоб вона зараз закрився весь бізнес, щоб населення почало переміщуватися масово, всі б з'їхали, тому що масове переміщення населення – це проблема з житлом, з харчуванням, це навантаження на державні і місцеві органи влади, які не будуть займатися питаннями оборони, а будуть займатися питаннями харчування, це можливість будь-яких там емоційних сплесків і нестабільних ситуацій в суспільстві. Для цього вони і робили це. Чому вони ще це гарна картинка для їхнього телебачення, і це вони роблять, і можливість вони... якусь частину тому цих вони... людей спрямувати в російський бік. Тому от я не можу виступати, знаєте, як от істинний останній, але мені дуже для себе такий от правило зробив. Не треба робити того, що хочуть наші вороги. Вони хочуть, щоб у нас закривався бізнес. Не треба цього робити. Вони хочуть, щоб у нас, як у них зараз був ажіотаж, щоб люди зносили ці прилавки, збільшувалися ціни. Але у них є об'єктивні причини для цього. Проти них зараз, допомагаючи нам, бореться увесь світ. У нас, нам навпаки, цей світ весь допомагає. Тому у нас є можливість повністю стабілізувати ситуацію. І якби от зараз виникла така от фна лінії цього військового нашого розмову, така берлінська стіна, коли з одного боку є нормальна працююча економіка, люди живуть в достатку, з іншого така сама країна, такі самі люди, але вони стрибають через паркан цей і перебігають, щоб жити в нормальній країні. Тому от ми повинні забезпечити цей нормальне економічне підґрунтя для розвитку. І тут питання не тільки, коли в тиловому забезпеченні воюючої армії. Це якби, ну, протидія, от, що ми говоримо зараз, свідомості і цивілізації. Якщо раніше от, досвід радянської системи, да, там, Другої світової війни, на наступ на, скажімо, на місто, які всі комунальники кидаються рити окопи, і все населення туди, значить, окопи накриваються вокруг міста, кілометри цих окоп, в них сидить рядовий піхотинець з винтовкою, і на нього насовуються танки, які спокійно переходять ці окопи. Ми зараз бачимо, що комунальні служби працюють на громадян. Вони працюють на це суспільство і забезпечують нормальні умови існування цієї країни. Але на оборону вони теж працюють. Звичайно. Звичайно. Але питання про те, коли ми говоримо перелаштування економіки там, ну, на військові якби, рейки, це ну, більше таке, скажімо, гасло і стандартне, яке десь у нас так з минулого принесло. Фактично ми маємо забезпечити тільки ремонт техніки, ми маємо забезпечити повне постачання наших збройних сил, але при цьому наші вояки, вони знають, кого вони захищають. Так от, ті їхні сім'ї, ті їхні міста, яких вони захищають, повинні жити в нормальних умовах. 30 березня під час брифінгу начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма порушувалися в тому числі економічні питання. Ось хотілося б почути вашу реакцію, наприклад, на його заклик до представників інших регіонів та інших країн вже зараз купувати те, що можна купувати у миколаївців, у миколаївських виробників, у миколаївських підприємців. Що сьогодні могли б у нас купити? Як ви гадаєте, чи знайде відгук цей заклик? Ну, ви розумієте, все, що купували ми, все, що виробляється, все, що ми можемо виробити, все, що не зупинилося, все можуть. Все, те, що не вироблялося, ніхто не буде купувати, бо його немає. Якби логіка полягає дуже в простому, бо, по-перше, вона зменшила через те, що частина населення виїхала і евакуювалася, відповідно, зменшилась рівень споживання. Да? Рівень споживання, підприємницькі структури не мають такої кількості реалізації, не мають такої кількості доходів. Нам потрібно, щоб вони забезпечили знов такий рівень зарплат своїм же працівникам. Тобто це той механізм, який повинен працювати. Якби, і в цій ситуації будь-яка інша країна, будь-який інший регіон може допомагати Миколаєву для забезпечення цього рівня реалізації. Якби, і друге питання,
питання, коли ми говоримо, що знов-таки світова практика, ми зараз в країни агітуємо і деяких великих інвесторів іноземних, і чи підприємства, чи бізнес агітуємо, що виходьте з Росії, да, виходьте з Росії, щоб не платити там зарплати, не платити там людям податки, людям зарплати і податки держави, не фінансуйте війну. Відповідно, ну, ідеальний варіант, якщо б ті підприємства і ті світові виробники, які не виходили з Росії, одразу відкривали офіс, навіть потенційний офіс, там, з кількох чоловік, які будуть просто зараз на перспективу розглядати якісь бізнес-плани, але орієнтуватися на все у цю територію, яку ми називаємо там колишній СРСР і або на СНГ, на територію України. Да? Це було б для нас, це був би ідеальний варіант в цьому плані. Да? Але як те, що вони виходять поки якби, з Росії, це теж є позитивний, бо це є це реальна економічна війна зараз між нашими країнами, і це наші союзники. І друге питання, я б хотів ще наголосити на тому, що не треба недооцінювати взагалі економічну складову, не треба недооцінювати. Багато зараз людей говорять, тут санкції, що від всіх санкцій. Ми, якби, от після місяця цього супротиву нашого всієї країни, і в першу чергу, звичайно, Збройних сил наших і захисників, ми не сумніваємося в перемозі. Час, які будуть втрати, це, ну, покаже звичайне життя. Але ми ж розуміємо, що українська армія не перейде кордон, щоб там захопити Москву і взяти Рейхстаг, чи Кремль, правильно чи ні. Це фізично неможливо, і ми не хочемо життями своїх захисників. Але інше питання, якщо країна-агресор буде просто витіснена до кордонів, і при цьому залишиться той же самий уряд, залишиться ті ж самі, у них плани не міняються, це буде знов-таки передишка, як з 2014 року. Так от, перемога може бути забезпечена тільки якраз економічними засобами, які над країною агресор. Тобто логіка є дуже простою. Якби протидія військова, приведення Росії для те, щоб вона зрозуміла, щоб кожна російська сім'я, яка кричала «Крим наш», яка зараз аплодірувала і розказує, які хороші російські ребята поїхали показувати поганим українцям, як їм жити, щоб вона зрозуміла, скільки вона, щоб вона заплатила. Ми ж не є, скажімо, там якісь жорстокі людьми, але вони повинні матеріально заплатити за це. І зрозуміти, отримати негатив від цього рішення. Бо це рішення приймалось, і то не говорять, що тільки схиплене керівництво, що тільки конкретний один диктатор. На жаль, оце… Не смішіть наші Іскандери. Так. Було. Саме рішенням, які зараз вже приймаються або мають бути прийнятими, я і хочу вас розпитати. Ви згадали про те, що ті компанії міжнародні, які виходять з Росії, добре, якби вони одразу у нас щось починали робити. А чи змінилося щось в інвестиційному кліматі українському настільки, щоб їм це було не тільки важливо в сенсі політичному або для демонстрації підтримки Україні, а й вигідно, хоча б не сьогодні, а в майбутньому. Я саме починаю вас розпитувати про рішення, котрі прийняті ось останнім часом державою. Інвестиційний клімат в Україні відверто погіршився, оскільки почалися військові дії. Що таке інвестиції? Інвестор має вкласти свої ресурси для того, щоб отримати більше, отримати ефект, можливо, навіть і соціальний ефект колись, але в першу чергу економічний. В цій ситуації непевненість інвестора вкладення цих коштів, ну, вона, це є негативний економічний якби, клімат. Тому в цій ситуації дійсно зараз об'єктивно підставою для того, щоб нам допомагали, є такі от моральні, емоційні допомога і намагання взяти участь. Але деякі, ну, якби люди, компанії, вони свідомо розуміють, що це є захист їхніх країн, бо це є якби уже зіткнення напрямків цивілізаційного розвитку, що жодна країна, навіть велика, не може вирішувати, що у неї є бажання, як захопити якби, сусідню країну. Тим більше захоплювати, ну, як правило, великий і бідний, і наглий сусід, як правило, захоплює маленьку розвинену країну, тому що вона не може супротивити, але от йому хочеться хапнути те, що у нього там є. Ну, досвід там Другої світової війни і попередніх всіх війн там тисячоліттями, якби це підтверджує. Тому інвестиційний клімат ніби погіршився. З іншого боку, урядом прийняли
прийнято дуже низка рішень, які я позитивно оцінюю. Чому про них на експертному рівні говорилося останні 20-30 років. Я спеціально захопив невеличку публікацію «Оптимізація оподаткування суб'єктів малого підприємництва». Це бухгалтерський облік і аудит, моя публікація 2005 року. Де порівнюються ставки оподаткування за спрощеною системою і загальною системою, коли підприємство платить податок на прибуток і ПДВ. І ми тоді ще доводили, що при сплаті спрощеної системи оподаткування підприємець не платить менше податків. Що уходять від оподаткування, коли штучно зменшують обсяг реалізації, і таким чином це махінації на рівні ухилення оподаткування. Тому логіка, коли, наприклад, держава обмежувала верхній потолок, коли не більше мільйона можна на цю спрощену систему оподаткування переходити, не більше і так далі, це не мало жодного сенсу. Коли, до речі, в Росії з цим теж боролися, з Ходорковським, коли знаходили, що нібито великий бізнес був подріблений. Але це є якраз негативні приклади, коли авторитарна держава намагається всім показати, ти так, в тому ви повинен таким чином працювати. Бізнес є законодавче поле. Будь-який бізнес у нас національний має визначити, що йому більш зручно. Відповідно, зараз в цій критичній ситуації уряд прийняв ті рішення, про які ми говорили роками. Да, потрібен був податковий майдан, щоб знижити ставки від 6-10% до 3-5%. Це стало реакцією на майдан чи на війну? Тоді податковий майдан. А тепер зараз уряд прийняв рішення зменшити ставка. Тоді маєте на увазі у 2010-му? Так. Зараз у нас ця ставка знизилась до 2%. Тобто питання, якщо тоді на експертному рівні ми говорили про те, що навіть зменшення ставки при правильному підході, при перевірках, але не корупційних, а про тому, що всі мають платити податки на однакових умовах і не користуватися якимись вазійками, то навіть при зменшенні ставок надходження могли б збільшитися. Зараз про це не говориться. Зараз говориться про збереження взагалі бізнесу і збереження економіки, бо дуже складно, ми не маємо перетворитися в деякі африканські держави, які існують за рахунок гуманітарної допомоги. І тому в цій ситуації світ нам навіть зараз допомагає фінансово, стабілізуючи наші платежі, наші зобов'язання. Ми бачимо, навіть пенсії виплачуються навіть наперед. Чому? Це психологічно для того, щоб населення, щоб ми всі розуміли, все буде нормально. Тому що кожен з нас є вже суб'єктом цієї економічної системи, щоб ми не бігали наперед, не скуповували продукти харчування, тому що створюючи цей ажіотаж, ми самі наносимо шкоду власної економіки. І я повертаюся до цієї тези, що ми не маємо робити те, чого хочуть від нас наші противники. Відповідно, в цій ситуації, коли держава говорить, що ми вже не дивимося на надходження податкові, головне для нас збереження бізнесу. Друге питання – суб'єкти господарювання першої і другої групи оподаткування. Це перша група – це самозайняті особи, люди, які здійснюють продаж товарів на ринках, або надання послуг без надання, якісь ремонтні майстерні, невеличкі. Значить, вони сплачували фіксований податок. В місяць був би цей платеж. Зараз можна взагалі не робити це. Тобто хочеш – платиш, хочеш – не платиш. Це твій добровільний платіж по цьому, це якби теж внесок уже в оборону держави. Да? Але зробили такі податкові канікули умовні на час військових дій. Тобто прийняти зміни в переходні частину податкового кодексу, що на час військових дій є добровільне внесення платежів першої і другої групи, а третя група може по-перше, більшість підприємств, якщо раніше було обмеження обсягу реалізації для середнього бізнесу, то зараз піднято до 10 мільярдів річний оборот. Тому багато підприємств може перейти на цю систему, сплачуючи тільки 2% з обороту. Це абсолютно дуже реальна ставка. І тому тут держава просто показує правильне відношення до бізнесу. Тобто логіка. І кілька місяців тому ті ж наші урядовці, які залишились і в уряді, і особливо в Верховній Раді, люди, які розуміють теорію економіки, науковці, викладачі, ми вчимо своїх студентів, що отак, що малий бізнес, його основна мета – це самозайнятість.
щоб якнайбільше населення країни могло забезпечити себе, свою родину. При цьому не просили у прем'єр-міністра, президента, де мені стати, що мені продати, щоб мені отримати зарплату. Це, ну, умовно кажучи, та ієрархія. І не обтяжували бюджет. Так, да, не обтяжували бюджет, не стояли на соціальних якихось виплатах, а мали можливість, але при цьому ще й сплачували податки. Тобто сплата ними податків – це такі, знаєте, вішенка на торті, це такий ще додатковий бонус. І коли місцеве самоврядування, держава правильно працює з цим малим бізнесом, то найбільше надходження, в тому числі до місцевих бюджетів, якраз надходить від цього малого. Але це вже від результатів роботи. Головне, це все-таки саме. У нас було налаштування таке: ні, ми повинні так зробити, щоб от їх спіймати, от їх наказати, от їх. Зараз просто, ну, це дійсно є розуміння того, що в економіці ми маємо просто забезпечити збереження і відновлення цих бізнес-процесів. Як ви бачите, це на певний період, період війни і трошки по тому, чи це розуміння може бути зафіксоване? Бо спрощення, я не фахівець, ви мені скажіть, чи вірним є уявлення, теза про те, що коли податки нижче, то загалом їх сплачують у більшій сумі, тому що втрачається сенс ховатися в тіні. Ну, я вам скажу так, в економічній теорії є така теорія Лафера. Вона досить проста, але, ну, якби, з моєї точки зору, геніальна за своєю простотою. Тобто цей вчений, якби, ще дуже давно, якби, довів до те, що от якраз те, що ви кажете, що, але на чому він, якби, орієнтувався? Весь доказ дуже простий. Що при нульової ставки податків, скільки б ви мільйони не був обсяги, ви заплатите нуль податків. Це зрозуміло. Коли буде ставка 100%, знов таки, незалежно від ваших, вам просто не буде сенсу працювати, тому держава, опять же, отримує нуль податків. І відповідно, весь доказ. Від нуля, значить, коли буде збільшувати ставка, буде якесь збільшення, а потім буде якесь зменшення, щоб дійти до нуля. Тобто ми маємо таку перевернуту, якби, параболу. І от в цій ситуації, якщо б ми мали… Оптимальний рівень де? А цей оптимальний рівень залежить від країни, від часу, від умов. І для кожної країни від рівня. Якщо б ми мали такий реостат, як ми мали, як кожен місяць так підняли, опустили, дивилися, скільки у нас податків збільшиться, зменшиться, але цього немає. Ми чітко можемо говорити, що ті ставки оподаткування, які були, вони знаходяться за тією межою. Бо вони… Тобто вище? Так. Да. Тобто ми, причому жодна наша політична сила під час виборів не говорила, що треба підняти податки. Але коли вони приходили і ставали урядом… А де ж взяти гроші? Оп. Податки треба підвищувати. Тому що у нас ж треба соціальне. Да. Тобто, от, і в цій ситуації, але є інше питання. Ми говоримо, що у нас на менше 50 на той час, до початку активної фази військових дій, на менше 50% економіки в тіні. Тобто ми мали б, якщо попрацювати, навіть при вдвічі зменшенні ставок, але при легалізації цих доходів, отримати, як мінімум, ті самі надходження. Але при цьому, ну, тут є і, знов таки, скажімо, свідоме таке розуміння бізнесу в цій ситуації. Ми, скажімо, суспільство дуже багато і дуже багато років, і експерти, да, тобто ми говорили про це, підштовхували державу, зробіть ці кроки. Да? Тобто держава це зараз зробила для збереження, для самозбереження, да, економічного сектору. Якщо в цій ситуації все-таки підприємницький сектор буде свідомий, і він буде не тільки, не тільки як громадяни, благодійні внески робити. Тобто будь-який податок, сума податків, сплачена українській державі в цей період, це те саме фінансування Збройних сил, це те саме фінансування гуманітарних програм, це те саме волонтерство, умовно кажучи. Чому ми знов-таки підтверджуємо термін, що багатьом тезу, що багатьом підприємцям, ну, все-таки важливо повернутися до ведення своєї бізнесової діяльності і головне, щоб вони платили зарплату своїм найманим працівникам, якщо вони є в цій ситуації. Проблема в тому, що перемкнуті дуже багато зв'язків торгівельних. Да? Тобто торгівельні потоки, коли ми говоримо гуманітарний коридор, наприклад, для Миколаєва, це не тільки говорить про те, що це є транспортний напрямком, з якого можуть вивозитися наші жінки, діти, да? Або ті громадяни, які вирішили, які не підлягають, наприклад, зараз якимось обмеженням, чи не беруть участь в захисті. Тому
ми говоримо, або тільки гуманітарна допомога. По цим коридори мають забезпечені для нормальної роботи бізнесу. Да? Тобто це якраз уже робота держави, бо коли, отак як коли ви задали питання, в перші дні не закривались, кожен подумав собі і не відкрився. От зараз там сотні чи дві сотні наших підприємств, які здійснюють поставку цих товарів, а давайте я не відправлю сюди там якусь фуру свою, бо вдруг в неї отака от ракета шальна або якийсь танк російський перестріне, щоб я не отримав збитків. Кожен прийме таке рішення. І при цьому ми зараз маємо те, що, наприклад, в Миколаєві дуже обмежений асортимент товарів. Да? Ми бачимо, що наша торговельна мережа фактично розпродає залишки, ті, що були на складах. І ми маємо дуже швидко відновити. Це не держава. Держава має забезпечити безпеку в цих пересуваннях і цієї логістики, і оптових якби, продажів. Тому, але цей бізнес має підійти до цього свідомо. Якби, з іншого боку, ми так само розуміємо, що будь-яка кризова ситуація – це можливість. Це можливість. Я маю ще кілька запитань. Давайте, можливо, більш будемо трошки тезами стисло. Щодо прийнятих рішень, ми говорили більше про державні, повертаємось до місцевого рівня, і це звучало, знову ж таки, на брифінгу 30 березня Віталія Якіма. Щодо дозволу продавати, купувати алкоголь на вихідні. Минулими вихідними це було вперше зроблено. Вчора він підтвердив, що планує і надалі це робити. Як ви ставитесь до такого рішення? По-перше, як би, скажімо так, коли вже військові дії відійшли в Миколаєві, я б за те, що якщо ми говоримо про що бізнес має працювати в нормальному режимі, я б навіть не лише в вихідні. Тобто, якщо ми говоримо про те, що під час, коли тут майже на окраїнах велися військові дії, і було це рішення прийнято правильно чи неправильно, я не буду критикувати. Я думаю, що скоріше правильно, бо от ми не розуміли таки масовий сплеск якихось наших з вами людських реакцій, і невідомо в який напрямок це понесе. Тобто була така підстраховка, і воно вже було зроблено. Тобто, в цій ситуації я не розумію логіки, чому вихідні. Чому не вихідні? Чому там деякі до 23? Знаєте, це нагадує, це радянські гостиниці до 23 морально, після 23 аморально. Тобто це нормально працюючий бізнес. Якби друге питання, що продаж алкоголю багатьом невеличким підприємствам дозволяє можливість здійснювати торгівлю і продуктами харчування. Тобто це просто підтримує обсяг реалізації. Тому такі моральні речі, які, а от надо, ви ж розумієте, війна, от такі. Все-таки ми повинні від них відійти, трошки більш цинічно і більш професійно оцінювати ситуацію. Свого часу, в тому числі сухий закон, став однією з підстав Великої депресії в Сполучених Штатах, тому що він породив оці всі бутлегерства, корупцію місцевого верхового органу влади, і це все за кілька років привело до зниження, зменшення, в тому числі з іншими факторами, інвестиційного клімату, погіршення, і потім з там десятиріччями виходив на одна з найбільших економік світу з цієї проблеми. Тому в цій ситуації треба відкинути якісь, такі от хорошо в мирний час. Це нормально? Нормально. Ми говоримо про відновлення економіки до того рівня, як було в рівний час, в мирний час. Значить, давайте не до намагання цього зробити. Давайте ми будемо ці всі обмеження, прибирати. Тому, хай воно буде поки на вихідні. Поки так буде. Тож Радянський Союз ви згадали, я не пам'ятаю цифр, але виготовлення і продаж алкоголю – це була одна з таких вагомих статей наповнення бюджету державного. А яка частка це сьогодні, хоча б приблизно? Я не наводю зараз просто такою інформацією, але питання не стоїть по поповненню бюджету. Ми не є мусульманською країною. Це є наше громадянське право. Витрачати свої гроші на те, що ми хочемо. І ми за ці, в тому числі, громадянські права зараз боремося. Ми більше про економіку зараз все ж таки. Воно все пов'язане. Дипломатія з економікою, з військовими питаннями. Тому, питання, просто інколи такий емоційний патріотизм чи списки такого моралізму, треба завжди думати, що це принесе, просто прораховувати, як в математиці. Розумієте, я приклад не з економіки, на хвилинку проведу, хтось з моїх близьких людей, що цих росіян взагалі в плен не брати, вони всі подонки.
Я згоден з тим, що вони подонки. Мало того, це моя підхід, ну, такі ж саме людські реакції. Тому що кожен з цих людей, які приходять в іншу країну зі зброєю, він є злочинцем кримінальним. Тому що він порушує кримінальний кодекс і України, і своєї країни про розв'язання війни. Але коли наша армія бере полонених, вона не тільки хороша. Да? Тобто солдат іншої країни, тобто російський агресор, коли у нього є можливість здатись в полон, він здається. Коли немає, він може вбити одного ще двох-трьох. Питання, оцей наш гуманізм приводить до того, що те, що ми робимо по правилам, для того, що в тому числі, що втрати з нашого боку менше, ніж з боку те, що ми можемо брати в полон. Тобто такі от прості емоційні всплески можуть принести до реальних збільшення, наприклад, втрат наших військових. Да? Тому такі самі емоційні всплески в економіці можуть просто негативно впливати на економічне життя, а негативний вплив на нашу працюючу економіку зараз – це допомога агресору. Ну і принципи моралі теж ніхто не відміняв, зрештою. Звичайно. Спробую кілька тез в одне запитання. Ви вже згадували про те, що надходила і продовжує надходити фінансова допомога, так, із країн Заходу. Ми чули про план Маршалу, який готується, ну, принаймні, були заяви про те, що необхідний план Маршала для України, для відновлення економіки держави. Президент, звертаючись до політиків і народу Данії, наприклад, закликав їх, запропонував взяти участь у відновленні Миколаєва. Як ви гадаєте, якщо гроші підуть в Україну, чи коли, на що в першу чергу вони мали б бути витрачені? Ну, зрозуміло, з одного боку, якісь інфраструктурні проєкти, ну, нікуди не дінешся. Треба і дороги відновлювати, і мости, де вони так чи інакше були пошкоджені або свідомо знищені, щоб ворог не пройшов. Але коли ми говоримо про галузі або напрямки розвитку економіки, чи можете ви виокремити якісь напрямки вливання фінансові, у які дало б найбільший результат і найбільший поштовх в економіці? Ну, скажімо, по-перше, я б хотів так розділити питання. Те, що ми говоримо, вливання – це таке загально прийняте, да? Але ми маємо розділити фінансування на відновлення і інвестиції. Це трошки різні речі. Бо, якщо воно йтиме окремо? Да. Якщо нам додається фінансова допомога, у нас розрушені об'єкти житлового фонду. Зрозуміло, що це повинно бути відновлено, відбудовано і так далі. Тобто це витрати, які ми маємо зробити. Люди десь мають жити, десь працювати і так далі. Тобто це витрати. Да? Друге питання – інвестиції. Ми, от коли кажуть, як гроші вкласти на... Коли ми отримаємо там НЦТ кількість мільярдів, ми побудуємо з цього якісь підприємства, які мають працювати, ну це шлях в нікуди. Це от російські, це російська Висколкова, це Миколаївський аеропорт порівняно з Херсонським, в який вкладено більше грошей державних, типу, які називаються інвестиціями, а які не працюють. Тобто ми говоримо про те, що план Маршалла в тому числі якби полягає те принципове відношення, що тоді, коли якби нібито світові держави воювали з Німеччиною, але після цього вони не стали карати народ, який так само страждав від гітлерівського нацистського режиму, вони не стали якби карати країну, а вони провели те, що денацифікацію з одного боку, а з іншого боку допомогли державі відновити економіку і найближчими роками вона стала там розвиненою європейською країною і союзником, в тому числі і в НАТО вона була включена вже там, по-моєму, наприкінці 50-х років. Якби тому 55-й чи 56-й. Значить, тому цей підхід, ну, звичайно, Маршалла ж немає, тобто, який ти цю пропозицію вніс, яка була дуже правильна. Тобто, це буде принципово схожий план. Тобто, у нас логіка в тому, що нам допомагають союзники, да? Але логіка яка? Не зробити з України от, внесення, не кормити нас гуманітаркою, не приводити якби до того, що ми такі хороші. Не давати рибу, а утку. Да. А от зробити так, щоб ця економіка мала б, перше, себе забезпечити, по-друге, всі ці інвестиції, які мають входити, це може бути робити індивідуально, коли уряд якоїсь країни може говорити своїм бізнесом, зверніть увагу, будь ласка, на Україну, зверніть увагу на Миколаїв, не дайте там 3 мільйони, чи скільки там, чи 100 мільйонів до того, щоб, а, будь ласка, зробіть там підприємство, перенесіть частину бізнесу туди, да? Тобто виробництво якесь. Друге питання, подивіться, що ви можете звернути
звідти і імпортувати, а відповідно для нас це буде експорт, якесь виробництво. І це має от, ну, якби в цьому позитив капіталістичної економіки, що це безмежна кількість індивідуальних рішень породжує тренд і, відповідно, розвиток. А не якесь таке, от коли там на рівні уряду чи місцевої адміністрації, давайте ми от там зробимо те, там зробимо це. Це якраз... Якісь галузі ви не стали б виділяти? А ми, ну, чи, по-перше, чи, можливо, Україна зараз, вони об'єктивно виділені. Вони є виділені об'єктивно. Зараз, наприклад, Європа стоїть в тому, що вона хоче, щоб газове перестало бути якби зброєю в руках Росії і шантажу, щоб вони централізовано закупали газ. Уже десятиріччями йде в Україні пропозиція про те, що наша газотранспортна мережа створення спільного з європейськими країнами концернами, в якій би вийшла Україна, і яка займалася транспортуванням, в тому числі російського газу. Наприклад, моя точка зору, коли кажуть, що треба Росію відрізати, нічого ніх не покупати і так далі, ну це таке от ідеалістичне рішення, і гроші завжди проти такого ідеалізму моралі, вони потім починають руйнувати її. І коли потім кажуть, ну це ж нереально, тому що економіка. А от якщо зробити правильне економічне рішення, наприклад, да, російський газ буде і зараз в ці часи війни, і, наприклад, після перемоги буде купуватися, але з кожного там долара чи євро сплаченого за російський газ така-та сума буде йти в Україні як співвласнику цієї, наприклад, мережі газотранспортування. А друга частина, знов-таки, з кожного долара або з кожного євро сплаченого за російський газ чи нафту буде частина йти на відновлення України. Це є якби, ну, економічний шлях, як вирішити ці всі питання. Друге питання. У нас зараз є проблема з експортом зерна, тобто, в тому числі в Миколаївському порту. Ми є годувальниками частини Європи, африканських країн. Тобто, ми говоримо про те, що зима обмеження експорту українського зерна зараз приводять до збільшення світових цін. І з іншого боку, і фактично, як ООН заявляє, що деякі країни можуть стати на межі голоду через те, що Росія просто проводиться, вибачте, як бандити, як гопнік, коли вона просто стоїть і зупиняє суда. Да? Тобто в цій ситуації наші оці аграрний сектор, він є доволі розвиненим. І дуже багато він так само, як недооцінював взагалі нашу країну, так само, як недооцінював нашу армію, так само недооцінюють нашу економіку. Розумієте, багато країн, багато людей в цих країнах. Ну, десь там Україна, там десь чи поза Уралом, чи перед Уралом, ну є велика Росія, і десь там є оця Україна. Тобто зараз у нас є шанс просто стати, ну, таким, не треба казати там великим, провідним, але значущим, економічно розвиненим світовим гравцем в економічному плані, щоб це була економічна не допомога, цей план Маршалла, а в вкладення коштів, так само, як весь світ вкладав гроші в Китай. Ну, це оказалось вигідно на цей час. Да? Але Україна зараз через те, що ця економіка абсолютно з правильними демократичними традиціями, перспективами, тобто у нас є дві проблеми. Недооцінення нашої країни на світовому рівні, російська постійна інформаційна агресія в тому, що вкладення грошей в українську економіку – це десятиріччями щось, є якби ризикованим, і це якби працювало. І третє – це наші корупційні методи, бо у нас і після першого, після другого Майдану, і в 90-х роках після отримання незалежності у нас теж були шанси відновлення і економічного відродження. Якщо зараз економічна допомога, яка буде йти в Україну, буде повертатися на рахунки наших якби таємних в іноземних банках, наших великих якби керманичів державних, Україна знов-таки втратить підтримку так само, як вона втрачала після Майдану, бо буде світове розчарування. І тут від нас теж з вами залежить, як буде відбуватися наше відновлення країни. Чи це піде за світовими законами демократії, нормальної економіки, але знов-таки і в Україні люди повинні розуміти, і підприємці, і наші посадовці, що заробляти на розвитку є набагато вигідніше, ніж красти на розвалі власної країни. Останнє, навіть не питання, а, мабуть, і підпитання в цьому ж контексті. Кандидатство, ну і згодом, мабуть, членство так в Європейському Союзі України в сенсі економічному, що нам дасть сьогодні кандидатство, чи може щось дати, і що дасть найближчим часом?
Ну, я б тут навіть не відрізняв тільки там економічні і все інше. Тобто, Британія, знаєш, що зараз вийшла з Євросоюзу. Вона не стала там менш економічно розвиненою і так далі, і так далі. Тобто, але для України головним є те, щоб ми отримали механізми і рецептуру розвитку, в тому числі і політичного, і економічного. Тому тут головна вигода в двох напрямках. Перше, якщо ми стаємо членом Євросоюзу, як членом Євросоюзу, як колись Греції під час фінансової кризи, да? Тобто всі країни здійснюють уже не тільки так на якихось загальних громадських чи гуманітарних, чи загальних принципах допомоги, а й зобов'язані як країні-члену своєї співдружності, свого союзу. Це перше питання. А друге питання, ми отримуємо це, от чому вони, якби кажуть, що спочатку змінять законодавство, оце зробіть, оце зробіть. Ми отримуємо рецептуру, як правильно працювати нашої економіки. Тому саме тоді ці всі вливання, ці всі інвестиції починають правильно працювати, а не просто якби закатуватися. Рецептуру з одного боку, а з іншого боку, з нашого боку, це зобов'язання діяти за цими правилами. Ну, ви розумієте, от зобов'язання, ми зацікавлені жити ні, так ні, само. Ну, я маю на увазі, що якщо ми не будемо цим правилам слідувати, інше, то... Тобто членство в ЄС, є і прозорість правоохоронних органів. Тобто коли у нас наші всі... Я маю на увазі, інтерес громадян і держави має бути в тому, що вже не можна буде повернутися назад. Якщо ти взяв на себе ці зобов'язання бути членом Європейського Союзу, тобто дотримуватися певних стандартів, ці стандарти ми мають допомагати суспільству, а держава вже не може повернути назад. Наше суспільство в цьому зацікавлено. Наше суспільство в цьому зацікавлено, бо це просто рівень життя більш високий, це більш високі стандарти соціальні, але ці стандарти і рівень життя є наслідком ефективно працюючої економіки, які пов'язані з прозорою політикою, з ефективно працюючими правоохоронними органами, а не на свою кишеню, і так далі. Корупція існує в усіх країнах, в тому числі Євросоюзу, але є ефективна боротьба з цією корупцією, а ніколи головні корупціонери кричать, як вони борються з корупцією. От це і є напрямок, це і є оця рецептура, це і є правила життя. Чому? Бо навіть в країнах Євросоюзу рівень розвитку є ж теж, різний. Ми постійно рівняємося на Польщу, але поляки зараз, мабуть, виїжджають, бо вони хочуть жити в Німеччині і в Британії. І при тому, що Британія, знов-таки, я повторюсь, не є країном Євросоюзу, не вже членом Євросоюзу. Тому в цій ситуації, але рівень Польщі там, вище, ніж там деяких країн поруч, правильно? А можна і Чехії, то теж, тобто ці країни, бо для нас вони є прикладом, і Україна може бути набагато більш ефективною. Я, хочу сказати так просто, особисто свою думку. У кожного свої емоційні реагування, коли почалася агресія, таке внутрішнє напруження. І от я чомусь наткнувся взяв з бібліотеки спогади керівника Рейнхарда Гіліна, який створював зовнішню розвідку ФРГ. І він свого часу, по-моєму, 42-го року очолював в Генеральному штабі розвідслужбу Німеччини воюючої. І на той час першими оцінками, які вони дали своєму Генеральному штабу, це навіть не просто військова розвідка, це економічний потенціал, як вони писали, Росії на той момент Радянського Союзу. Тобто для розвідки Генерального штабу визначальним показником результату військових дій на старті є економічний потенціал. Кількість населення, як буде розвиватися і так далі. Знов-таки, ми не говоримо нацистське Німеччина. Ми говоримо про те, що була це капіталістична країна з ефективно працюючою економікою. Вони змогли під час війни, тільки налагодивши зв'язки і організувавши правильно розбільшення виробництва втричі літаків. При тому, що більшість промисловості методично бомбилася союзниками. Тобто в цій ситуації, наскільки ми свідомо звернемо увагу на власну економіку, перестаємо. Дуже позитивним є те, що в Україні взагалі був нонсенс, коли були антиукраїнські політичні сили. Це немає в жодної країні світу. Коли антинімецькі партії в Німеччині, антиізраїльські чи антиросійські в Росії. В Україні це було популярне, і всі розказували про велику підтримку. Я маю надію,
що, ну мені здавалося, що після 14-го року це явище вже має знизити, або навіть після 4-го, да? Тобто, що це вже з цим ми назавжди поквиталися. Але у нас мають бути всі проукраїнські політичні сили, але які мають критикувати один одного, діючу уряд. Опозиція постійно має критикувати уряд, бо вони вважають, що краще для країни так, а уряд вважає так, чи навпаки. Да? Якби, відповідно, те ж саме має відношення і в суспільстві бути. Кожен має відноситись до наших державних органів, до того, не як от в Росії. Це от є вожді, є государство, яке повинно, і є поліція, армія, яка їх охороняє, і є люди, які... От там вони пасуть, знаєте, як барани. Да? Ні. В Україні є громадяни, які власниками своєї країни, які мають своїм бізнесом, платять податки і утримують свою державу. Ви трошки змістилися в політику. Останнє точне запитання, і я прошу вас стисло тезами. Наскільки сьогодні Україна готова економічно стати членом Європейського Союзу? За ті кілька років. Не буквально сьогодні під час війни, а економічно з нашим сьогоднішнім рівнем економіки. Значить, вона готова. Якщо її приймуть сьогодні, вона готова стати членом сьогодні. Якщо її приймуть через 5 років, економіка України через 5 років не набагато зміниться, ніж сьогодні. Тому це питання от, просто не ризикувати і деяких країн Євросоюзу, просто відверта психологічна така, ну, боязнь, якби острахи, які це. Тобто Україна зараз готова бути членом Євросоюзу. Вона була готова там і 10 років тому. Ці всі домашні завдання наше суспільство готове зараз там виконати по законодавству, по всьому іншому, впродовж там кількох років або півроку. Це не складно внести зміни в законодавство. Але якби питання в тому, що просто, ну, якби деякі країни бояться, що вони от зараз там візьмуть на себе ці зобов'язання і вони візьмуть свої проблеми. Мало того, якщо б 10 років тому Україна стала членом Євросоюзу, Євросоюз від цього б тільки виграв. Бо маючи наш потенціал, бачу, те, що ми, якби, вони всі дивуються нашим зараз успіхом в військовому плані, це недооцінно, в першу чергу, і в економіці, бо просто багато європейських країн і світових інвесторів не розуміє потенційної вигоди, які можуть вони отримати, в першу чергу, Європа і їхні країни від того, що Україна стане повноправним членом Євросоюзу. Це наше недоопрацювання в тому числі. Дякую. Дякую також усім, хто був з нами. Побачимось. На все добре. Дякую вам.